Хмельницький, щоб та допомагати сестрі, що сталося. Що вас турбує? Біль за грудиною, важко дихати, так? Чим є хронічні захворювання, бронхіальна астма? Свідомість не втрачали раніше? Зараз не втрачали. Виклик прийнятий, очікуйте. Так приймають дзвінки у диспетчерській медицини катастроф. Далі записують адресу та відправляють бригаду швидкої. Диспетчер дає поради, як себе поводити до приїзду медиків. З нового року виклики розподіляють на екстрені, неекстрені та непрофільні, розповідає заступниця директора з медичної частини Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Чубенко. Якщо абонент скаржиться або до абонента викликають привід до виклику, якщо кажуть, що не ди. Дихає, або дихання агональне, або масивна кровотеча, екстрені виклики, і норматив прибуття бригади на місце події складає 20 хвилин. Що сюди відноситься? Це коли викликають до пацієнтів, у яких спостерігається інфаркт, або інсульт, або кровотечі не є масивні, коли спостерігається порушення дихання і коли спостерігається порушення свідомості. Лікарка з невідкладних станів Яна Васильєва каже, від типу виклику залежить термін доїзду бригади. Критичні, тобто ті, які загрожують безпосередньо життю пацієнту, на такі виклики ми повинні доїхати до 10 хвилин. І є виклики вже екстрені, тобто ті, які ми можна трошки відстрочити, тобто маємо доїхати до 20 хвилин. Чи дістанеться до хворого бригада швидкої вчасно, залежить від водія, який їде на виклик, розповідає начальник Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Степан Дрімак. Машини виїжджають на виклики, летять, швидко їдуть з дотриманням безпеки руху. Це все забезпечується безпосередньо працівниками, водієм. І після до того, як йому довели керівник бригади, який це є виклик, критичний – це екстрений, тому що водій має врахувати це при доїзді до цього виклику. Пропуск так, краще пропускають, але все одно деякі є ще такі водії, що не зважають на сигнали наших служб. От в селах доїзд відстані довші, там буває, що пов'язані з дорожнім покриттям. За словами Лариси Чубенко, якщо диспетчер, опитуючи абонента, розцінює виклик як не екстрений, то бригада до абонента може доїхати більше ніж за 20 хвилин або скерувати його на лікаря-консультанта. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.